Нещодавно мої кореша заверто поділилися зі мною секретною інформацією. Згідно їх статистиці, кожен перший здобувач телесвіти на ютубі має у себе вдома. В квартирі або в собачій будці електронний пристрій, призначений для генерації та обробки зображень з подальшим їхнім виведенням на екран периферійного пристрою. Тож сьогодні я продемонструю вам стільки потужну, сучасну та й просто ахуєнну відеокарту, що вона навіть здатна тягнути сучасні, неймовірно технологічні тайтли з графікою, випереджаючи свій час на декілька десятиліть, такі як Hotline Miami 2, у 30 FPS. А також ми перевіримо, що буде, якщо засипати ігрову відеокарту сімками, та як це вплине на її виробничі здатності у складних програмах та температури. Проведемо її тести у сучасних та не дуже проєктах, а також розженемо її до 120 дБ, аби ні в кого не залишилося сумнівів щодо її легендарності до шедевральності. А ще протягом усього хронометражу ви будете чути правду, що вам ніхто не розповість по федеральним каналам. Ну поки у мене немає від чого відштовхнутися, аби не без допомоги своєї шизофазії завести про неї розмову, пропоную повернутися до відеокарти. ГПУ, про яке сьогодні піде мова, настільки відомий, що його зображення навіть красується на сторінці Вікіпедії про відеокарти як такові. Цією майже відеокартою майже користуються майже 14,88% тих, хто майже мене дивиться. Тож ви безумовно або самі користуєтеся даною відюхою, або спите в одній будці з кимось, хто користується. Мова, звичайно, ж іде про легендарну RTX 5870. Коротше, не просто HD 5870. До речі, на превеликий жаль, мій сабутківець відмовився давати відеокарту на огляд. Тож довелося шукати її на йобаному OLX. Пошук просувався не швидко. Проте з часом я все ж зміг знайти людину, що не хоче мене наїбати. Тож я наповно розчеглив усі свої навички збивання ціни. Під час торгів щодо ціни цієї відеокарти я реально розкрив їх наповну. Нехай з великим трудом, однак я все ж зумів скинути ціну до тієї, що продавець виставляв ізначально. Приїхала відеокарта доволі швидко, та й нова пошта майже не намагалася пограбувати мене своїми цінами. Напевно, прийшов час провести огляд, аби ви переконалися, що вона не сильно поступається у легендарності та шедевральності GT730 з позаминулого відео. Того що про монітор. Перше, що зустрічає нас при погляді на цього звіра, це, звісно ж, вентилятор. Мене сильно здивувало те, що у нього було більше 4 лопатей. Так вони ще й не мають зубу на 90 градусів рівно посередині. Так вони ще й дивляться наверх, а не у 4 різні сторони зі згинанням праворуч у місці і згибу. Чесно кажучи, я перший бачу подібний тип вентилятора. Тож мною було прийнято стратегічне рішення порахувати кількість його лопатей. Та те, що мною було помічено, не очікував ніхто. Їх тут рівно 47. Це ні за яких умов не може бути збігом. Адже саме 27 березня 47 року до нашої ери об'єднані війська Митридата Пергамського і Цезаря розбили військо царя Птолемея та вбили його самого. Висновки кожен робить сам. Друге, що кидається в очі, це, звісно ж, місце, де Шевцов зробив своє легендарне фото. Гаразд. Звісно ж, я не хотів спускатися настільки низько, щоб жартувати про його зріст. Адже я повинен бути вищим за це. Ну і врешті-решт, на одній стороні з вентилятора можна побачити якусь істоту із аномально довгим волоссям. Здається, називаються вони жінки чи якось так. Це не дуже популярний фандом серед хойщиків, тож я таким не цікавлюся. До речі, прикиньте, що нещодавно дізнався. Виявляється, існують люди, що реально вірять в їх існування. От дурачки. Усім же давно відомо, що це усього то хитрий план Івана Чорнозема по заманюванню нових слоїв у цей гачі данжен. Ну а якщо раптом ви відноситеся до тих, хто закриває очі на очевидні факти, то зараз я розіб'ю вашу точку зору одним безмежно простим аргументом. От у вас був секс з жінкою, і у мене ні. А зива... Наступний підступ кинувся до мене в очі вже під час написання сценарію. На передній стороні відеокарти написано «Сапфір», що з англійської можна перекласти як «Сапфір», що з російської можна перекласти як «Сапфір». Однак при цьому вироб виготовлений з пластмаси та сталі. Імовірно, навіть не загартованої. Ви там ахуїли вкрай? Я за цей витвір китайського текстилітофікського мистецтва дав 900 гривень. Та за такі кошти вона повинна бути покрита дорогоцінними каменями так, щоб жоден сонячний промінь не залишився невідбитим. Як на мене, це так не яхуй. Тож пропоную бойкотувати компанію Атті за таке зневажливе ставлення до клієнтів. Відтепер беремо відеокарти тільки від AMD та Nvidia, а на обоє від Intel на крайняк. До речі, на відюсі можна побачити побічні ефекти тривалої експлуатації. З чого можна зробити висновок, що минулий власник не дуже бентежно ставився до своєї техніки. Не те, що я. Артем, сука. Де коментар від 5 слів? До речі, перегляди під минулим відео майже дорівнюють 8 мільярдам. Та враховуючи, що багато хто після перегляду того відео побіг розповідати усю правду своїм друзям та знайомим, скоріше за все розплющив очі 100% населення планети. Але зараз не про це. Ви, ймовірно, чекаєте на те, щоб я помістив арматуру всередину цього звіра. Проте сьогодні я цього не робитиму. Чекайте до завтра. Річ у тім, що хоч арматура всередині більшості відеокарт значно покращить усі їхні характеристики, цей монстр не усі.
Адже його вичислювальні спроможності настільки потужні, що поміщення арматури призведе до того, що кількість операцій з плаваючою точкою, більш відомих як флопси, перевисить нескінченність, що призведе до перетворення планківської довжини з константи на перемінну, через що час стане нестабільним, простір деформованим, а закони фізики підуть нахуй, що призведе до смерті багатьох людей, полянців та циган, паралізації світової торгівлі, скатування людства до анархії, а також припинення викладання нових відео на мій канал. Але звісно ж є і негативні аспекти. На планеті більше не буде класу Тараса Чорного та Сала. Та враховуючи це, смерть більше не здається чимось страшним. Адже особисто я не можу уявити своє життя без них. Особисто для мене мінуси переважають плюси. Тож арматури у цьому відео не буде. Наїбав! А всередину відеокарти я її ссилати не буду. До речі, треба би вже вставляти дану відюху. Бо інакше людство так і не дізнається, на що вона спроможна. На тестах особливо зосереджувати уваги не буду, адже це руйнуватиме динаміку відосу. Звісно ж, тести будуть, проте за кадровою озвучкою та без усіляких вникань щодо того, яких результатів можна досягти ентузіастськими, напівмагічними обрядами. Перший підступ чекав мене вже на етапі підключення відеокарти. Зняття дверці, дістання заглушки, вилучення шедевра RX 580 пройшли без траблів. Аншлюз турбінного звіра до ПК також. А от з підключенням БЖ все вже не так гладко. Я чомусь був впевнений, що у мого блоку 2 по 6 плюс 2 пін. Проте виявилося, що усього один. Рішення було простим. Замовити на йобаному OLX перехідник з 8 пін на 2 по 6. На щастя, коштував він усього нічого. Напевно, інфляція по його ціні пройшлася не сильно. Не те, що по не. Грам немало так у цьому витворі, самі вирішуйте чого. По вазі відразу зрозуміло, що алюмінію для охолодження не пожаріли. Напевно, ніхто на цей аспект не дивиться. Однак як же охуєнно вставляються виходи перехідника в роз'єм. Входять немов ніж у поряка. У той час, як 8-пінова хуйня з мого божешнику вставляється так, що аж з'являється враження, немов я рукою гвоздь в розок деревини вдавлюю. Ще й ці фірні нормально відводяться. Немає враження, немов одним пальцем еспандер стискуєш. На диво комп навіть стартанув. Турбіна поки що працює доволі негучно. Але нічого страшного, ми це ще виправимо. Відразу ж після запуску компа мене чекав косяк. Максимальна розділова здатність була 1280 на 1024. Хоча ця відеокарта, по ідеї, хоч HD повинна тягнути. Та їбатися з драйверами мені було впадло. Тим паче. Яка різниця, що там з розділовою здатністю? Головне, щоб ігри запускалися. Тож я приступив до тестів. Перша гра на тест була обрана з ініціативи Андрюхи, того самого меломана з минулого відео. Так скоро і канал у мене відіжме. Проте при запуску на мене очікував сюрприз. У напівшедевру GTFO FPS був стабільним, немов на компі IBR з 80-х. Рівно 1 FPS демкою в Діскорді та рівно 2 без неї. Я аж побіг дивитися, чи крутиться турбіна, чи то просто фіксики мініматом криють. Але турбіна працювала. Тож я побіг у BIOS шукати вирішення. Але толком ніяких налаштувань відюхи там не було. Та я зрозумів. Без перевстановлення драйверів нікуди. Не без допомоги Андрюхи та якогось американця з Ютубу усе пройшло гладко. Тож їбати мозок цим процесом не буду. Переходимо до тестів. Тестів із, напевно, найнезвичайнішим вибором ігор для тестування. Адже скачувати щось мені було лінь. А жарти ГПУ невластивими для нього навантаженнями не хотілося. До речі, я ж так і не показав, як воно працює на 100% обертів. Ну слухайте. Шумомер видає наступні числа. І це дохуя. Проте ми ще розженемо її до більших децибел. А поки тестування. Налаштування графіки середнього, чи ви і самі бачите. Та навіть так мені видає попередження, що ця гра мечу 2 гігов не переварює. І в залежності від обстановки отримуємо від 15 до 20 FPS. Мало. Якщо поставити мінімалки, 25 FPS тримаються відносно стабільно. Чого, звичайно ж, також не дуже комфортно. Особливо для динамічного шутеру, де треба мати ледве не ідеальний АІМ, аби проходити нижні левела рандаунів. А тут і просто навестися кудись у біг ворога цілий виклик. Таким чином експірієнс гри з цією відюхою прокачає ваші навички стелсу, покращить вашу витривалість, допоможе пізнати дзен та досягти успіху в особистому житті. Тож раджу вам грати у цю напівшедевру гру виключно на цій відеокарті. Dark and Darker. 25-35 FPS очікують на вас у цій грі. У першій стіни буде ще більше. Так як у цій грі не треба наводитися прицілом чітко на бошку ворогів, а треба їх мечем хуярити, тож зазвичай достатньо наводитись приблизно кудись туди. Файтитися доволі комфортно. Між іншим, досить вже нянчитися з невибагливими до зарі за іграми. Наступна гра виєбе будь-яку відюху, та навіть RTX 5090, Chess in the Park. Працює нормально, проте так як у Андрюхи немає RTX 5870, він не зміг навіть доєднатися. Довелося йти в DRG.
Ту саму гру про донецьких шахтарів-алкашів у космосі. Налаштування середнє з високими текстурами та якістю згладжування. Адже ефекти та тіні, звичайно ж, важливі елементи графіки, але грати з цими параметрами навіть на мінімалках краще, ніж насолоджуватися милом від низьких текстур. Та сходинок на стиках текстур від згладжування. 30-40 FPS доволі стабільні, більше навіть додати нічого. Але я вирішив поставити високі. Та FPS якогось хвилі тільки збільшився. Metro 2033. Налаштування Very High на DX9. Грається абсолютно комфортно, навіть не дивлячись на 1 гіг пам'яті. Проте грати в цю гру було великою помилкою. Адже мені захотілося перепройти цей шедевр. А було це під кінець травня. Та у мене була сесія. І так, я неймовірно швидко роблю свої відео. Гра проріс. Згладжування у цій грі просто імба. Текстури листя виглядають, немов вони не прогрузилися. Тож його вмикаємо залізно. Загалом налаштування такі. На диво грати навіть комфортно. Просадки нижче 40 FPS є дуже рідкісними. Ух, бля. Голожопі туземці атакують. Сосать, бля! Риба, сука, здохні! Такс. Десь тут, здається, водилися алігатори. Тільки де вони, бля? Що, ти думаєш, бошку сховала та стала безсмертною? А от хуй там плавав. Сука, у нього там КВН як у танків обмежені шарі. Чи соярі він в міліметр від його башки сокири зупиняє. Уф, красиво ж тут водичка. Кал Собачий 2. Тут зійшлися 3 найгірші для онлайн-шутера речі. Низький FPS, фрізи, так у мене ще і нет лагав. Як відомо, коли у тебе пінг скаче до 1800, грати буває не дуже зручно. Тож мапу я закінчив не сильно результативно. Але навіть якщо б нет був нормальний, нестабільний FPS та фрізи нікуди би не зникли. Грати некомфортно. Та й у це лайно краще взагалі не грати. Ідея для останньої гри на тестування починалася як рофл. Але ми реально її протестили. Майнкрафт, а точніше Bedwars на якомусь напівновним піратському сервері. Грати більше ніж комфортно. Більше навіть додати нічого. Що ж, з тестами закінчили. Прийшов час розігнати цю карту до максимальної кількості децибел. Першопочатково варто нагадати, як вона звучить без усіляких махінацій на 100% обертів. І перша ідея, що приходить, це каструвати вентилятор. Але заради цього необхідно розібрати відеокарту. Йобана камера, блять, що з фокусом. Заглушка не витримала конкуренції з викруткою та відпала. Та сука, де відео з вийманням відюхи посіялись? Коли я вперше розбирав цей результат археологічних розкопок на компоненти, я навіщо дослідкував за тим, щоб усі гвинти піскозбірки опинилися на своїх старих місцях. Тож відеокарта тут виглядає немов лежачий гулівер, якого збираються пиздити міліпіздрики. Толку у цьому було рівно 0. Адже вони усі однакові, окрім тих 3. Однак їх складно переплутати з більшими. Просто подивіться, яку хуйню він робить. От ніби прийти 10 метрів та взяти з іншої кімнати меншу викрутку. Ні. Треба імпровізувати з цією плоскою поєбенню. Врешті-решту це ж довелося визнати неправоту та піти за меншою викруткою. Метал. Нарешті в силу того, що я вперше розбирав відеокарту, я не відразу допер, що робити далі. Спочатку я подумав, що треба викрутити оце, що тримає оцю металеву хуйню, та далі само відвалиться. Адже саме оця хуйня тримає усе разом. І щоб не пошкодити ніяких компонентів, бекплейт я прикрутив назад. Проте виявилося, що знімати його все одно доведеться. І ось цю хрінь, що прижимає кристал до радіатора також. Окремі частини почали відходити, однак вся пластина не від'єднувалася. Я вже був готов прибігати до радикальних методів. Проте ручний пристрій для різки металу виявився занадто товстим, через що план провалився. Потім виявилося, що було достатньо всього то підчепити плату плоскою викруткою. Та переді мною відкрився донині потаємний світ амодешної плати, в центрі якої лежить кристал, покритий чи то сірим крохмалом, чи то цементом, та потребуючий заміни того, чим би це не було на термопасту. Проте це ще не усе. Необхідно працювати викруткою далі. До речі, гвинти, що тримають дану частину корпусу, дуже легко переплутати з малими гвинтами, що тримають бекплейт. Бо вони настільки схожі, що навіть є взаємозаміняємими. А от гвинти, тримаючи вентилятор, вже є унікальними. Пилу та бруду тут аномально багато. Відразу видно, що минулий власник не слідкував за станом відеокарти. Не те, що я. Необхідно провести глобальну чистку. До відеокарти почистити зайвим не буде. Відразу після чисток. Проте після того, як я зміг, навіть не стараючись витрясти от стільки пилу, стало зрозуміло, що за час експлуатації тут поселився привид. А то і Дімон. Тож тут не обійтися без накачаних чоловіків у шкіряних костюмах, що не пропустять та не пощадять жодного Да. Зазвичай під час чистки відюх використовують спирт. Проте у мене знайшовся тільки одеколон. У кімнаті не несло ще тиждень. Зате ватні палички були на місці, як і кухонна тряпка з Мікі Маусами. Тож у скорому часі зникла більша частина пилу та бруду. Зате з'явилися незначні розводи. Після фронтальної частини прийшов час відмивати верхню та нижню частини радіатору. На цей раз водою.
Не те, що обійшлося взагалі без одеколону. Ватні палички забруднювалися за наварною швидкістю. Що ж замінювати їх доводилося, немов я їм кулемет заряджаю. Але головне, щоб кухонна тряпка з Мікі Маусом працювала як годинник. Оце от, до речі, було небезпечно. Термопрокладки тут у такому стані, що от розсипляться. До речі, виявляється, що я весь цей час відмивав плівку. Гаразд похуй. Відмивати пластмасовий кожух було найскладніше за усе. Просто зацініть, з якою швидкістю забруднювалася вата. До речі, вгадайте, чим я його протер. А от і те, навіщо я сюди заліз. Після хімічної атаки на внутрішнє середовище псевдосафірового квазімонстру, ви напевно вже забули, що ми це робимо, аби розігнати турбіну до 120 дБ. До речі, якщо це відео набере 1000 лайків, то я коплю зонд та розжену його до 14,88 ГГц. Так що якщо ви бажаєте мене банкротити, ставте лайк, нарізайте відео на хвилинні частини та викладайте його у TikTok. А поки я приберу ще пару лопатей з турбіни. По ідеї, завдяки цьому вона повинна стати гучніше. До речі, зирте, скільки тут пилу. Настав час збирати усе лайно докупи. Спочатку треба покласти турбіну приблизно так, як необхідно. А потім, вже після накладання пластини, до якої вона кріпиться, необхідно провести невелике коректування шляхом тикання викруткою та прикрутити на гвинти. Головне їх не переплутати з іншими. Тепер необхідно пригвинтити металево-плівково-мідну пластилинову хуйню до пластикового кожуху. І тут головне не переплутати гвинти з цими трьома, що тримають бекплейт. Адже я нагадую, що вони настільки схожі, що навіть є взаємозаміняємими. Далі йде плата. У початківців, ймовірно, стане питання, яким же чином вірно її покласти. Це зробити дуже легко. Ну і немов крижовник на шматок сала лягає бекплейт, але я його донині ще не відмив, тож довелося попрацювати ватними паличками знову. До речі, в майбутньому я його примивав, адже виглядає так, немов я його шкірною тряпкою для дошки мив. Але зараз не про це, адже прийшов час покласти бекплейт поверх плати. Або ж під плату, якщо брати до уваги, що фронтальна частина відеокарт дивиться у стіл. Спочатку закрутив малі гвинти. Головне не переплутати їх з тими, що кріплять кожух. Адже я нагадую, що вони настільки схожі. Потім пішла в хід оця 4-пала хуйня, що прижимає кремнієву хуйню до мідної хуйні. 4 хуйні, що її кріплять, ні в якому разі не можна закручувати поступово. Спочатку закручуєте до упору одну, потім другу, і так поки не будуть закручені усі 4. Бо інакше ваш кристал ГПУ залишиться без тріщин. Що, звичайно ж, не є допустимим. Також у нас на Донбасі ходять чутки, що великі гвинти також треба прикрутити, а не пропити. Проте я у це не вірю. Очевидно ж, це ніщо інше, як байка, якою лякають наших сільських алкашів. А потім алюмінієву фігню з відеовигодами необхідно прикрутити. Готово. Тепер необхідно вставити оце, чим би це не було. Блять, наскільки ж воно туго тримається. Блоки живлення від цієї лайнофірми необхідно замовляти тренажерним залом. По якості тренажера на цілу групу м'язів від передпліч до нижніх трапецій. От тепер це буде нормально. До речі, йобана камера, здається, забула, як фокусуватися. Настав час долучити напівкросфаєровий шматок текстилиту та пластику до процесу генерації, змінюючи один одного на екрані периферійного пристрою зображені минулими кадрами. З метою набуття чималої кількості належної якості інформації у сфері геологічної, гідрологічної, атмосферної та звукової активності на планеті, іменуємою простолюдинному землею в результаті використання поміщеної в декоративного кожуха і алюмінієвого радіатора та працюючого в парадигмі ідеї, що між температурою відеокарти та якістю її охолодження відповідної якості усього готового продукту існує зворотня пропорційність турбіни. Без мобілізації третіх осіб, потенційно володіючих інформацією про вище згадані аспекти газового, водного та ґрунтового слоїв третього від зірки, отримавши назву Сонця астрономічного об'єкту, перебуваючого на її орбиті. От халепа. На моєму власному комп'ютерному пристрої відбувся відкат, забезпечуючи взаємодію між операційною системою та апаратним забезпеченням програм до застарілої, не виконуючи в повній мірі свої функції версії, що призвело до обміну електричними струмами між нейронами всередині мого мозку по шляху нейронних зв'язків, в результаті якого мною було прийнято рішення оновити вище згадане програмне забезпечення. Та саме цьому збігу обставин 100% по-справжньому інтелектуальних представників біологічного виду Homo sapiens, не страждаючих асоціативними психічними захворюваннями, інакшими словами, психічних розладів, що характеризуються порушенням процесів мислення, які призводять до неможливості соціалізації, зобов'язані набуттям власних знань у результаті наступних відеоматеріалів. Увага! Анекдот. Яку комбінацію глуподібних коливань молекул атмосфери видав середньостатистичний представник корінної етнічної групи неповноцінної держави, розташованої між Балтійським морем та Карпатськими горами та маючи округлену сукупну вартість вироблених кінцевих товарів та послуг 862 мільярда 908 мільйонів одиниць валюти, використовуємо в якості умовної одиниці оцінювання економік держав.
та у якості основної валюти у найнаселенішої міжнаціональної країни Північної Америки. Недосі після моменту часового проміжку, коли в результаті відображення світла у бік зіниці його ока та подальшої обробки зображення у його мозку, він побачив перед своєю фізіономією особу винну у міжнародному злочині, який полягає у цілеспрямованих діях, що вчиняються з метою повного винищення германського етносу, проживаючого на території Прусії та Померанії, особу, на якій лежить провина за виконання акту масового насильства, а конкретніше його форма, яка являє собою сукупність дій, скоєних з метою дезінтеграції національної свідомості сілецького етносу та подальшого зловживання використанням його людських, природних та промислових ресурсів без заохочення сілесців гідним рівнем заробітної плати та рівня життя. Особи, що повинна нести відповідальність за протиправні дії, мета яких полягає у знищенні національних ідей та етнічного духу українського народу з подальшим фактичним відновленням кріпацтва задля використання людських ресурсів на підприємствах, економіка яких базується або базуватиметься на псевдодобровільній праці представників вище згаданого українського етносу, по якості псевдовірних квазіполяків, що де-факто є рабами, проте всупереч справедливості ухиляється від неї. А також унтерменшу та нагрібника. O cholera, jak długo to lustro tu jest? Бля, пацани, який ще от здоровий в майні побудував. Річ, моя основна відеокарта, напевно, заздрить, дивлячись на те, як ретельно я вимивав мрії кожного мешканця собачої будки. Взагалі, ізначально я не збирався її чистити. Проте якимось хуєм знайшов у себе в кімнаті, здається, з шифонером, хоч це не точно. Шерсть з її коня на паличці, що потенційно може виявитися пристосованою до прибирання на товстих слоїв пилу. Тож насолоджуйтеся недовгим процесом протирання. Розбирати мені якось сикатно, але що є, те є. Звичайно ж, результатом я задоволений не залишився, та почав шукати шляхи вирішення. Осяяло мене майже моментарно. От Осір вже в дитинстві був такий друг, що присобачив до свого велосипеду шматок картону, так, щоб той торкався заднього колеса. І поки усі нормально та майже безшумно каталися, це змушував усіх озиратися, думаючи, що позаду йде мотоцикл, що зараз Осір зіб'є к хуям. Так от ніхто не забороняв провернути таку саму хуйню з вентилятором. Проте мій вентилятор захищений від подібних махінацій спеціальним кожухом, та ще доведеться проводити їх з відеокартою, а конкретніше з її турбіною. Знімаю заглушку, відключаю від блоку живлення, дістаю відюху, і знову бачимо її вже на операційному столі. Роблю невдалу та жалюгідну спробу зекономити час, і відкручую костир для чіпу. Ще одна жалюгідна спроба економії часу. Відкручую все з задньої частини. Чергова невдала спроба. Усе ж приймаюся за відкручення тримаючих бойполит гвинтів. І тепер то мої спроби перестануть бути жалюгідними. Проте оця йобана хуйня тепер не хоче відходити. Минулого разу з нею проблем не було. А на цей раз ну ніяк у мене не виходило її від'єднати. Тож я просто відокремив плату, не від'єднуючи живлення турбіни. Тож прийшов час кріпити обрізки від упаковки сємок. До речі, щодо сємок. Серед сірих стадних мас сходить думка, мов сємка є жирною, високовуглеводною та й взагалі не корисною їжею. Проте, якщо поглянути на тильну сторону пачки, то можна побачити, що кількість білку на одиниці маси не поступається м'ясу. Більше 20 грам на 100 грам, що вкупі з чудодійними напівмагічними здібностями, саме через які усі без виключень успішні люди нашої планети не соромляться лузати сємки. Проте усіляко ховаються від простого люду, аби уникнути конкуренції. Робить сємки мастхевом. Кілограм сємок на добу здатні збільшити вашу самооцінку, повисити ваш статус в очах оточуючих, значно покращити ваші фізичні показники і витривалість, надати мотивацію коїти позитивні, корисні для суспільства справи. До речі, ви напевно вже пам'ятаєте, як я в цьому ж відео відкрив очі усім донині обманутим. Проте людству донині не було відомо, яким же чином люди з'являються на цей світ. Адже я нагадую, жінок не існує. Це усе хитрі плани Івана Чорнозема по заманюванню нових слоїв у свій гачі данжен. Більше 4 мільярдів людей безрезультатно будували теорії. Проте так і не наблизилися до вірної відповіді. І увесь цей час вони чекали на момент, коли я скажу їм. Коли я відкрию їм очі, та розповім їм, як усе ж таки вони з'явилися на світ. І тут ми повертаємося до Івана Чорнозема. Річ у тім, що саме він був першим, хто зрозумів усю потаємну силу сємок. До цього моменту він був артистом, збирався бути кінозіркою. Проте його кар'єра актора обмежилася кількома другорядними ролями. Та саме у момент, коли він зрозумів, що це не його, він познайомився з сємками. Сємки дали йому усі раніше періодичні позитивні ефекти. Та вже у той момент, коли його тіло зазнало значних змін, тож він почав їсти стільки сємок, що став більше, ніж людиною. З часом він став настільки потужним, що його викликав на бій особисто МГЄ брат Канчеслав, колись наймогутніша істота Всесвіту. Голова МГЄ братви, Канчеслав, який тримав під повним власним контролем цілу планету, зазнав поразки від Івана Чорнозема. Канчеслав донині не дозволяв Іванові Чорнозему реалізувати його ідею з жінками, адже був проти будь-якого сексу, окрім істинно чоловічого. Проте після поразки він був вимушений прийняти його умови. Саме в цей момент Чорнозем створив Гачі Данджен. І тоді ж він вирішив розділитися на безліч частин.
та розповсюдити хибну інформацію. Типу жінки весь цей час також існували. Аби внести в мозок людей ідеї, що мати відносини з жінкою насправді дуже приємно та круто, а також що без них відтворення та збільшення людської популяції не є можливим. З часом все більше людей починали йому вірити, а відповідно і потрапляти у його гатчі данжен. Його план спрацював, та вже ніхто не міг його зупинити. З часом він починав їсти все більше сімок, а аби його копіям було кого заманювати, він почав створювати також і копії людей, а аби ті нічого не запідозрили. Він почав стирати пам'ять факінслевам, що почали погано виконувати власні зобов'язання, та підкидувати їм людей зменшеного розміру, змушуючи їх думати, що ті з'явилися завдяки жінці. Тепер, коли людство нарешті дочекалося, поки я відкрию йому очі, можна повертатися до того, як я розігнав до себе у відеокарти. Проте засипанням відюхи сімками та ні в якому разі не насінням, що обов'язково буде. Окрім обрізку від упаковки сімок, я приклеїв ще й просто шматок скотчу. Далі була невеличка проблема з тим, щоб поставити та закрутити турбіну рівно. Під'єднувати цю хуйню набагато легше, ніж від'єднувати. Текстурит лягає нормально. Бекплейт, 4-пала хуйня, гвинти великі, гвинти малі. Блять! Я зовсім забув прикрутити радіатор до кожуху. Турбіну мені вже падало від'єднувати, та й потреби в цьому немає. Закручую останній гвинт, кладу текстурит на місце, прикручую костик для чіпа, кладу бекплейт, гвинти. Вставляю відюху, закручую бекплейт. Бля. Наскільки ж легко воно вставляється. Блять, що з кольоровою гамою? 83-85 дБ. У той час, як при минулому способі було 80-82. До того ж, на відео не чутно неймовірно неприємного писку, хоча я деменції не маю. Та точно пам'ятаю, що у реальному житті чітко було чутно гучний писк, майже як ультразвук, що перебивав своєю гучністю звук самої турбіни. А раз його немає, значить і шумомір його не записав. Та що справжня гучність більше. У моїх вухах вбудованого шумоміру немає. Тож я не знаю скільки конкретно. Однак я би сказав, що децибел 5 можна плюсувати. Проте ми ж точно не знаємо. А значить ймовірність того, що ми теж досягли гучності у 120 дБ більше за 0%. Тож можемо вважати, що основної мети відео ми досягли. Втім, навіть 90 дБ це також успіх. А тепер треба знову діставати відюху. Адже настав час засипати радіатор сімками. А так як я планую порівняти систему охолодження з сімками та без них, необхідно дістати усе лайно зсередини. А для цього необхідно зняти металеву хуйню, відкрутити прижимну хуйню, відкрутити алюмінієву хуйню, підійти плоскою хуйнею текстуритову хуйню, викрутити, просто хуйню та дістати усю хуйню. До речі, оцей гвинт можна не викручувати. Він лише тримає роз'єм HDMI. Заєбалися! Як бачимо, температура коливається між 88 та 89 градусами. Середній FPS 28, а час майже 23 хвилини. Звір речить наповну. Прийшов час розбирати цю пародію на скарб та засипати сімками. Першопочатково я планував просто засипати сімками і все. Типу один же хуй частина всередині залишиться. Проте до мене швидко дійшло, що необхідно спочатку їх глузати, і вже потім поміщати їх в радіатор. Давайте ж поміряємо температуру 7... Блять. От тепер та міряємо. На час уваги не звертайте. До цього було ще десь 20 хвилин. Проте я на тій хуйні натиснув сабміт та усе скинулося. FPS не змінився. Зате температура вирісла на 1 градус. Тобто сімки, навіть будучи поміщені в систему охолодження якоїсь пластмасово-залізної хуйні, не перестають продавати тепло рідної землі та рідного краю. Але досить бубніти. Спішу нагадати, що мені ще продавати якось цю хуйню. Тож вентилятор доведеться замінити. Рідної вертушки на OLX не було, зате була взаємозаміняєма. Від Corsair. Я цянгуй брав також на OLX. Мені іноді здається, що це фетиш. Ну і звичайно ж, термопаст я брав там же само. До речі, на MX6 вона не дуже схожа, але похуй. До речі, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що спирту в моїй хаті немає з тих пір, як мій дід помер. Тож, чим я змащував ватні палички, якими відтирав стару термопасту? Ну звісно ж. Адеколоном. Після чого видалив термопасту посередині кристалу та розкатав лопаткою. А те, що залишилося на лопатці, розкатав по мідній пластині. Ну і підключив та закрутив вертушку, звісно ж. Зібрав усе. Підключив. Та мене відразу ж здивував низький рівень шуму. От Корсари молодці, подумав я. Зробили свою турбіну настільки тихою. От тільки коли зайшов бенчмарк, то я сходу побачив оце. 95 градусів сходу і температура не перестає збільшуватися. Я відразу ж виробив тест та поліз розбиратися, у чому справа. І побачив наступну картину. Турбіна просто не крутиться.
В той момент я подумав, що мене розвели. Проте все ж поліз вирішувати проблеми та спойлер, все запрацювало. Проте, аби вам не було нудно дивитися, як я в черговий раз розбираю на запчастини найпотужнішої ідеокарти усіх часів та народів, я нарешті відповім вам на бентежучі усіх вас питання щодо мого каналу. Навіщо в моїх відео субтитри? І відразу вам скажу, що відповідь абсолютно неочевидна. Адже це не тому, що на них написано SS. Якщо до субтитрів на українській та російській мовах питань немає, нахуя мені субтитри білоруською та сілецькою мовами? Річ у тім, що мій канал це не тільки місце для творчості, це перш за все передвиборча кампанія. Якщо, звісно ж, її буде коректно називати передвиборчою, враховуючи, яким шляхом я прийду до влади. Та коли комуністична націонал-соціалістична, ліберальна, анархокатична націонал-демократична партія Міхі прийде до влади, моментально буде створена Велику Федерацію сержукомовних народів, до складу якої війдуть такі країни, як Україна, Білорусь, Словаччина, Сілезія та Молдова, а також території неповноцінного державного творення держави обрубка Паряндії. Адже хоч я й не вважаю їх сержукомовцями, проте я неймовірно сильно поважаю їх величні націю та етнос. Тож після приєднання їх територій до складу Великої Федерації сержукомовних народів, кожному поляку буде виписано безкоштовний білет у елітний курортний санаторій, у якому вони будуть відчувати себе немов у раю, адже там будуть усі необхідні умови. І я зараз кажу не просто про базові умови для проживання, а й, наприклад, спеціальні сігрівальні камери, що необхідні, аби вони не замерзли взимку, а також спеціалізовані газові кімнати, аби ніхто з поляків не мав проблем з диханням. Адже ми дбатимемо про кожного представника їх величної нації. Проте, на превеликий жаль, через ці гарні умови життя, польський етнос вимре, що стане горем для усього світу. А території, де мешкав їх етнос, будуть заселені у пропорції залежно від чисельності населення усіма сержукомовними народами. Лише з однією метою – шляхом генетичного змішування створити новий етнос. Сержукомовний етнос. Та незабаром сержукомовці заселять усі території Великої Федерації сержукомовних народів, після чого вона буде перейменована на Велику Сержукомовну імперію, та захопить усі території планети з однією єдиною метою – заселити усі ці території сержукомовцями. Та з часом цих територій їм стане мало, через що вони вийдуть у космос. Спочатку вони захочуть контролювати усю галактику. Проте після надходження інформації про існування інших рас, жодна з яких не може порівнятися із сержукомовцями по рівню розвитку, особисто бос Суржику Міха наказує обмежити володіння усього полутора десятками зоряних систем. Побудувати у кожній з них надпотужну космічну цитадель, здатну розбити наскільки завгодно численний флот ворога, а також побудувати відносно малочисленний, проте неймовірно технологічний флот, якому ніколи не з'явиться конкурентів у галактиці. А також розставити по всій галактиці спеціальні динаміки, потужність яких буде настільки великою, що вони будуть спроможні коливати вакуум, та які будуть у псевдохаотичній послідовності видавати певні звуки, такі як Our construction is complete. We have found an anomaly. Technology conceived. Our construction is complete. We have surveyed the system. Ці звукові сигнали будуть спрямовані на програмування розуму усіх тимчасово несержукомовних живих істот, аби асимілювати їх та зробити сержукомовцями. Та через багато сотень років недорозвинені цивілізації нарешті почнуть виходити у космос. І саме тоді закінчиться лор та почнеться сюжет Стеларісу. Речі, я вам про це не казав, однак дивні речі з турбіною були відразу після збірки. Вона піддавалася певному крутінню, проте майже відразу зупинялася. Було видно, що її щось тримає. Проте я на це не звернув уваги. І як виявилося, даремно. Насправді вся проблема була в тому, що вентилятор торкався частини кожуху, так як сидів нерівно. Проте контриться це неймовірно легко. Усього-то необхідно було слабити два гвинта так, аби турбіна вирівнялася. От тепер та все працює. До речі, звук став тихіше, ніж на минулій турбіні. Оберти так само на 80%, результат самі бачите. І так, температура збільшилася. Проте не треба думати, що проблема в термопасі та вертушці. Річ у тім, що минулі тести я записував ближче до ночі, та одні, коли температура була набагато нижче. А ці тести проводилися, коли у нас на Донбасі почався піздець. Ще й вдень. Так що не усе так очевидно. Сподіваюся, вам сподобалося моє чергове легендарне шедевре відео, та ви віддячите мене коментарем від 5 слів та посиланням другові. А також ставте лайки та підписуйтесь на канал. А не то, як ви знаєте з минулих відео, мікрофон стане та пізди дасть.